Діти, а чи чекаєте на Миколая? Ось так галасливо та зі щирістю очікують приходу Святого Миколая діти з міста Винники. Побажання до святого у малечі зовсім різні. Ну, миру. Я чекаю багато мандаринок. Любиш мандаринки? Дуже люблю. Я 3D-ручку. Йой, а що ти на їй будеш робити? Всякі прикраси. Але є те, чого чекають усі без винятку. Солодощів чекаєте? Так! Я, напевно, думаю, що помічники Миколая вже в дорозі. Миколай крокує світом. Напередодні Дня Святого Миколая благодійна організація «Милосердна домівка» подбала, аби понад 12 тисяч дітей отримали солодкі пакунки. Забезпечити дітям радість не завадить ні дощ, ні сніг, зазначає співзасновник благодійної організації «Милосердна домівка» та міський депутат Олексій Різник. Незалежно від погодних умов, незалежно від обставин, які трапляються в нас на житті, усі діти, які займаються чимось, які присвячують себе, розвивають свої таланти і прагнуть себе проявити, цей талант не може бути забутий, його потрібно підтримати, а також дати можливість їм відчути і повірити в свято. Солодкі пакунки отримали не лише школи та будинки творчості, а й дошкільні заклади, де Миколая очікують з особливим нетерпінням, зазначає директорка одного із них. Дуже важливо, тому що вони чекають на них, вони тішаться, вони цілий рік стараються бути чемними, а особливо перед самим Миколаєм, бо вони мають бути чемними. Вони вчать віршики, співають пісеньки, і тут раз, і Миколай до них завітав. Дарувати дітям радість та свято у час війни вкрай потрібно, додають педагоги. Якраз саме тому, що в країні війна, ми повинні підтримувати в дітях оту іскорку щастя, іскорку отого натхнення для того, щоб вони очікували всі інші свята. Різдво, Новий рік. Це все є свята, які діти найбільше очікують. Завдяки акції «Миколай крокує світом» подарунками забезпечили дітей міста Винники та приєднаних громад Лисиничі і Підбірці. Ми отримали хороші, гарні солодощі від помічників Миколая. Це ми завдячуємо, щорічно завдячуємо нашим меценатам. Це пану Григорію Козловському, пану Юрію Ломазі та пану Олексію Різнику. Дуже дякуємо, що про нас не забувають, про наших діток не забувають. Адже цього року якнайбільш важливо